из-за хроники пункты программы, какие в этом году в плане социально-экономического развития места не відображено. Тобто, а мы звертаємо вашу увагу на наступні роки з тим, щоб як передбачає програма, туризм в нашому місті розвивався, а щоб розвивався, то необхідні деякі кошти для того, щоб об'явити ту базу, яка першочергово потрібна для розвитку туризму, для сприяння розвитку туризму. Тому я зачеплю і ці пункти, які вважаємо головними для того моменту. Покращення інформування населення – це одне із головних функцій відділу культури в питанні розвитку туризму. Саме інформування населення – це та функція, яку нас винесе саме відділ культури. В цьому пункті виготовлення рекламної друкованої продукції з серії «Охтирка туристична», а також питання в співпраці із ЗМІ для рекламування цього напрямку, робота з відео, рекламування в засобах масової інформації, інтернет-мережах, це і